А один з найбільших зоопарків Запорізької області отримав справжній бебі-бум. Там з початку року на світ з'явилися десятки тварин рідкісних видів. Деякі з них вже підросли і вперше вийшли на прогулянку. З ексклюзивними новонародженими ознайомилася і наша ексклюзивна Анастасія Тацій. До нового літнього сезону бердянський зоопарк «Сафарі» підготувався ґрунтовно. За рік кількість його мешканців поповнилась понад півсотнею новонароджених різних видів. Зокрема, ось ці дві білі смугасті грудочки з'явились більше місяця тому. Дитинча сімейства котячих білі тигренята народились з вагою близько 2 кілограмів. З того часу вони значно подорослішали. 5 кілограм, 100 грам. І сьогодні їм місяць і 2 дні. Для пари бенгальських тигрів Франсуа і Азіру це вже 4-те потомство. Зараз за малюками уважно доглядає мама. Але вже за кілька місяців їх передадуть в інший зоопарк. За словами працівників закладу, характери маленьких брата і сестри протилежні. Хлопчик спокійний і слухняний. А ось смугаста дівчинка дуже грайлива та емоційна. 2 дні назад нам зробили перші прививки. Характер, я думаю, ви так трохи поняли. Мальчик бутуз, йому все одно як, все одно що, нічого не боюсь, любого укушу. А дівчинка така, що і укушу, і з'їм, і що угодно зроблю, але при цьому і спорожняється. Да? Тобто, стрес по-любому как бы, у них був, тому що багато людей, як би, вони перший раз видять таке кількість. А двінятам Одрі і Озі близько 20 днів. Вони – малюки рідкісного виду мав та маринів. Їхній максимальний ріст сягає не більше 24 сантиметрів. Це наче долоня дорослої людини. Малыши – це Марина Жуфро, Орел обитания, Амазонка, Колумбія. Їм зараз 18 днів на даний момент. Папа, мама не воспитують, воспитуємо ми самі в зоопарку. В природі їх воспитують, на себе носить папа. У нас папа молодой был, еще неопытный, поэтому не захотелось на себе носить. А мама тяжело, устает сильно, поэтому отдали. Ще одне поповнення сталося і у павіанів. Кілька місяців тому новонароджену мавпочку довелось забрати зі зграї. Там її ображали однолітки, тому поки юна фея не підросте і не зміцніє, про неї дбатимуть співробітники зоопарку. Ну, это вид... Тихо. Это вид павианов. Ей всего лишь 3 месяца. Зовут фея, девочка. Да, феечка. Маленькая, красивая. У бердянському зоопарку мешкає близько 100 видів тварин, птахів і плазунів. Їхня кількість збільшується щороку. І окрім новонароджених, спочатку 2021-го сюди переїхали 2 пуми, гієни, шотландська худоба і 2 африканських пото.